Я сьогодні хочу поговорити і розпочати, можливо, серію тематично про продукти, страви, ті, які важко повторити і перевершити в домашніх умовах професійних кухарів, а саме про такий пиріг, який називається сенкач, королівський сенкач. Можливо, багато хто його знає, полюбляє, а дехто, можливо, перший раз тільки познайомиться з ним. Цей пиріг має декілька назв і є традиційною випічкою в багатьох країнах. В таких країнах, як Німеччина, Франція, Литва, Польща, Румунія і навіть Японія. В кожній з цих країн він по-різному називається і має свою легенду, тобто історичне пояснення, як він з'явився і чому він саме став традиційною випічкою. Як правило, у багатьох країнах його випікають і пропонують до Різдва. Але в сучасному світі його можна зустріти на протязі року. І в Польщі, наприклад, випікається і продається в магазинах такий пиріг. Називається він, бачите, сенкач королівський. І цій назві є про своє пояснення. Ще цей пиріг має назву Baumkuchen, тобто це німецька назва цього пирога. Деревопиріг, бо він нагадує річні зрізи дерева, тобто стовбур зрізаний дерева. Ще є назва, королівський пиріг, звісно, і пиріг на рожні. Всі ці назви, вони пов'язані або з певною історичною подією, або з технологією його виготовлення, або з виглядом, тобто деревопиріг. Технологія його виготовлення досить складна. Тобто сама рецептура, саме тісто, це бисквітне тісто. Тут навіть у складі зрозуміло, що дуже багато яйця. Яйця на першому місці, до речі, стоять. Тобто це звичайне бисквітне тісто. Але випікається це на ріжні, тобто це дерев'яний такий калачик, на який крутять. І є два варіанти, тобто або його крутять і поливають постійно тісто, тобто тісто має змогу такими слоями запікатися і утворює такі дійсно схожі на зріз дерева слої. Або інший варіант – це коли поливають і крутять, і в тому варіанті він виходить не такий гладенький, як у мене, а з такими каплями, які тіста, тобто які нагадують і такі гілочки, тобто тісто застигає і утворює такі різні візерунки, як каплі, які застигли тобто в процесі виготовлення. Є два вигляди. Польська версія появи цього пирога відносить нас до 16 століття і пов'язує з ім'ям польської королеви на той час, яка ще називалася і княгинею Литовською, великою княгиною Литовською Боні Сфорце. Сама польська королева того часу, Боні Сфорце, війшла в історію як реформаторка сільського господарства. І вона всіляко сприяла для завезення нових овочів і фруктів і адаптації її до клімату країни. І, відповідно, це дозволило розширити сільське господарство. Вважається, що саме польська королева в той час побувала у польському містечку Бежники, і в честь її візиту був спечений цей пиріг секарс, який тоді випікався і був дуже поширений в тій місцевості.
Їй він дуже сподобався, і вона його замовила на весілля свого сина Сигмунда Августа. І цей пиріг дійсно був спечений і доставлений до Кракова на весілля, і дуже прикрасив святковий стіл. Є і інші історичні згадки в інших країнах, свої легенди або історичні факти, які пов'язані саме з цим пирогом. Всі погоджуються з тим, що невідомо, хто вперше знайшов таку рецептуру і вирішив на ріжні випікати такий гарний пиріг. Саме смачний і цікавий за формою. У мене, ви бачите, це польське виробництво. Називається він Секас Королевський. І написано, що до королевського столу королевський пиріг. І, як бачите, це зріз половини всього пирога. І тут видно це, і тут. Хто не куштував, я дуже рекомендую його скуштувати. Він має дуже ніжний бисквітний смак. Ще згадую, що є поварська книга Марії Софії Шельфомер, яка вийшла друком в 1692 році. І в цій поварській книзі є вже 4 варіанти рецепту цього пирога дерева. Чому я саме хотіла поговорити про цей вид смаколика? Я вважаю, що от він якраз є тим прикладом, що не варто, напевне, намагатися його відтворити в домашніх умовах. Професійні кухарі, вони зберегли ту саму технологію, тобто вони випікають його на пристосованому ріжні. Історично його випікали на відкритому вогні, крутили це ріжно і поливали тісто. Зараз майже та сама технологія, єдине, що адаптована вже до сучасних професійних кондитерських. І я бачила, що деякі господарки намагаються його повторити вдома. Як на мій погляд, дуже багато тут треба зусиль, адаптації кухонних всіх наших пристроїв і так далі. Тобто проблеми в тому, щоб зробити бисквітне тісто, немає, але якраз складність в тому, щоб повторити цей гарний візерунок. Це моя думка. Я вважаю, що якщо це смачно і зроблено професійно, тим паче він і має таку демократичну ціну, тобто він недорогий, то зайві намагання його повторити на неадаптованій кухні домашній, напевне, як для мене, це недоречно. Тому я вважаю, що от є виключення певних продуктів, страв, ті, які дійсно краще купити і насолоджуватись уже готовим витвором мистецтва. Це дійсно витвір, він не дарма вважається в багатьох країнах національним пирогом. Він дуже смачний, я рекомендую всім скуштувати хоча б один раз. Можливо, ви не полюбляєте таку випічку, але на різдвяні свята він дуже гарно йде, при тому він довго зберігається. Знаєте, що безквітне тісто, воно навіть якщо підсихає, то воно смачне. Тобто в різних стадіях своєї свіжості воно дуже смачне, саме безквітне тісто.